Дуже багато людей, мешканців нашого міста, обурюються, що відбувається у Дніпрі, скільки сміття ми бачимо на вулицях, скільки сміття ми бачимо у парках, на зонах відпочинку, і втрачаємо ці зони відпочинку через такі проблеми. Чи насправді це проблема, чи можна якось її з нею впоратися? Нам розкаже Олександр Буйвалюк, директор департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас. Ну, я, власне, згодна з тим, що парки в нас не всі, але дуже багато є зон, які засмічені, які треба рятувати. Так, дійсно, я можу підтвердити ваші слова. Насправді, попри те, що ми силами працівників наших комунальних підприємств та підрядних організацій боремося за сміченням, прибираємо, вивозимо сміття, ми кожного року вивозимо десятками вантажівок, те сміття, яке, власне кажучи, залишається нашими відвідувачами. Тобто можна сказати, що чисто не там, де прибирають, а все ж таки там, де не сміття, абсолютно, так? Абсолютно. Може, і треба якісь патрулі, щоб у зонах відпочинку постійно гуляли? Ну, ви знаєте, наші працівники є постійно в парку. Вони слідкують за чистотою, але, скажімо так, вони прибирають, і коли хтось вже дійсно прям буквально викидує сміття, десь вивалює в якомусь там місці, то ну, максимум, що ми можемо зробити, це викликати поліцію, да, там, і дочекавшись. Ну, це, мабуть, що складно і неефективно, так? Перш за все, як ви сказали, що чисто там, де не смітять, потрібно боротися менше з наслідками, а більше, скажімо так, з причиною. Тобто це виховання наших самих людей, які приходять, які хочуть відпочивати в гарних, чистих місцях, принаймні забирати зі собою сміття. Цікаво, вони не бачать, що вони, коли приходять наступного разу, там грязно, брудно, що там неприємно відпочивати. Чому люди так поступають? Ну, ви знаєте, на жаль, задаються таким питанням ті люди, які якраз не смітять, які якраз хочуть жити в чистому місці. Не лише не смітять, прибирають ще, ходять. Об'єднуються в спільноті самі просто. Я от буквально кожного там ранку бігаючи на Монастирський, от, вражений був кілька днів тому, коли жіночка, яка просто гуляла з собачкою, ішла і просто збирала якусь пляшку, яку вкинула, і видно було, що це не її, там, це чужа, там, якась виплила з води чи ще щось. Вона просто відняла, піднесла до урни, кинула, і я подякував, щиро вражений. Є ж ці сміттєві баки, є урни, є куди викидати сміття, не потрібно його казати, що ми залишаємо або нікуди викинути. Ну, це неправда. Є і баки, є і акції, де збирається саме пластик, щоб хоча б спонукати тим, що, друзі, взявши цю пляшку, викинувши в цей контейнер, ви допоможете хоч чимось в тому напрямку, де використовується та цей вживаний пластик. Але знов-таки це питання виховання з самого початку. Коли людина не піднімається рука кинути сміття, просто викинути, ну, тоді, власне кажучи, в неї щось відбувається і всередині, і в голові, вона себе поважає більше, поважає оточуючих, і, власне кажучи, і частіше буде в наших парках. І що цікаво, що таке відбувається не десь там на околицях, де ніхто не бачить, а в центральних парках, у центральних містинах Дніпра, на Монастирському, тому ж острові, так? Треба рятувати, окрім того, що прибирають співробітники, може якісь акції будуть влаштовуватися? Ну, дійсно, якщо ми кажемо, що є сміття, яке там залишають люди, є ще те сміття, якщо ми кажемо про Монастирський, наприклад, острів, яке приноситься водою. Тому що продовженість нашої водойми Дніпра лише по Україні понад 900 кілометрів, 935, якщо я не помиляюсь. Да? Тому наслідки засмічення від господарчої діяльності людини, власне кажучи, вище по течії, вони ж спускаються всі до нас. Так. Знову таки, наші працівники, ну, в нас немає аквалангістів, чи в нас немає технічних засобів, щоб зібрати з поверхні води. Тому такі акції, які проводять спортсмени, які проводять небайдужі люди, які мають свої плавальні засоби. Каяків, так, каяків, сапи і так далі. Тобто вони допомагають дістати оте сміття з тої сторони, яку ми просто не в силах побачити. Да? Тому от сьогодні, власне кажучи, така акція буде проводитися. Вона називається «Акваплотінг», тобто вона досить популярна, набуває популярності і в Європі. Коли люди, окрім того, що відпочивають, вони ще мають можливість прийти і зробити щось корисне і для себе, в першу чергу, і для оточуючих, і для річки. Як можна приєднатися до акції? Просто прийти. Оскільки? О 19:00 перехід через, на Монастирський острів, через міст з правої сторони, там є якраз ця локація, саб-стейшн, там, власне кажучи, є працівники в нашому парку, а там запитати, вони підкажуть, куди. Що треба з собою мати? Бажання та настрій, тому що, власне кажучи, ми попросили там організувати і пакети, ми їх вивеземо, власне кажучи. Ну і кожен,
як по своєму бажанню там взяти якісь рукавички, да, скажімо так, щоб це сміття можна було там зібрати. Ну і, власне кажучи, гарний настрій і готовність стати на дошку, да, там і вийти на воду. Так, можна так залучити людей, які ніколи не спробували це, а це величезне задоволення Дніпром, там біля водоспаду на сапі або каяку пройтись, ще й зібрати сміття. То така позиція, пропозиція дуже цікава. Приберуть таким чином сміття з води, на землі продовжать прибирати ваші працівники. Так, звісно. Може хтось прийти, хто хоче просто долучитися для того, щоб взяти і прийняти там з води, не обов'язково там вміти стояти на самому сапі там чи на каяку. Наскільки розраховуєте людей? Чи немає такої цифри? Кожного разу досить таки важко спрогнозувати. Ну це не перший раз, так? Але я думаю, що бажаючих буде досить багато. Саме врешті власники там цих прокатних пунктів надають безкоштовно, власне кажучи, сам сап. А, тому от скільки в нього їх буде, скільки прийде, я думаю, що всі отримують задоволення. Якось записуватися не треба, просто приходимо о 19 і все. А де можна дізнаватися про впровадження таких акцій? Ну, власне кажучи, ми пишемо на сторінках нашого парку, нашого департаменту, тобто передаємо через вас, ваших колег медійних, да, там, що і де ми проводимо для того, щоб долучити наших громадян. Це і є ваші плани на майбутнє таким чином долучати, чи щось вигадаєте? Ні, ну насправді світ не стоїть на одному місці, да, там, і кожного разу ми щось вигадуємо для того, щоб долучити наших людей, щоб, власне кажучи, і вести оцю ну, суспільну виховну. Слухайте, треба починати працювати з людьми через дітей. Ну, їх краще виховувати і легше. Може, якісь треба для дітей акції влаштовувати, по садках ходити, по школах? Ну, до нас, власне кажучи, завжди приходять дітки, да, там, чи посадити рослини якісь, чи дерева, поприбирати за ними, подоглядати за ними, навіть прийти потім з татом, з мамою і сказати, ось я посадив тут дерево, там, полити його. Тобто ми стараємося надати такі можливості, щоб починати от з такого віку маленького дбати. І потім ці діти, вони будуть прикладом для своїх батьків. Ну, виявляєте, ну, щоб ви прийшли вже поважного віку людиною, да, там вас привели ваші правнуки, і ви показали, ось це дерево, я сажала з вашим там дідусем, да, тому що дерево все це неймовірно. Довше. Мені мурахи по тілу просто. Дякуємо вам. Я певна, що треба закінчувати. Ми все головне сказали. О 19-й сьогодні на всіх чекають на Монастирському острові. Справа, так? Справа біля мосту, вже на самому острові, приєднуйтесь, а головне – не смітіть. Ну, будь ласочка, не треба смітити, треба збирати все, виносити до баків, це не важко зробити, а наскільки приємно буде користуватися і парками, та іншими зонами відпочинку. Вам я бажаю натхнення боротися з цим свавіллям.